твої поцілую. Часейку тебе обніму, щічки погладу. Матусю, ти знаєш, я тебе люблю. І ти мене любиш, хоч я не слухняний. Частенько і шкоду роблю. Та ти все пробачиш. Мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю. Це в колесі вимовла, слово мама вимовла. Найдорожче сіти слово так звучить у рідній мові. Мати, матінька, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Колореску, закалочку, на папері писару. Се єднало загадково і з'явилось перше слово. Доларес, яке саме наймиліше в світі – мама. А що з мами, то все починається з мами. І казочка, песа у світі, соняшка, породок літу. А що з мами, то все починається з мами. Я малюю сонечко, квіти весняні, первосвіти дзвоники, ніжні та ясні. Сонечко зміхається, небесах сіє, матінку з святом привітаю я. Мама найкраща людина у світі. Знають це всі, і дорослі, і діти. Морок не лаже на рідний поріг, мама не пустить, вона оберіг. Гарна ти, матуся, люба дуже мила, ти мене шашманку звідтіву навчила. І щодня навчаєш, як любить мене, мову нашу гарну рідну Україну. Буду українка, як і ти, матуся, і за ту науку я тобі клонюся. Дякую. Дякую.